Hola, soy Fernando Morientes, embajador de la Liga en España y en el resto del mundo. Фернандо, в Україні досі пам'ятають вашу пару форвардів з Раулом у Реалі. Це був пік вашої кар'єри? Так, це були найкращі моменти мого життя. Я грав з кращими гравцями в Лізі чемпіонів та на чемпіонатах світу і Європи. Ви грали проти Динамо щонайменше 5 разів і забивали киянам. Що пам'ятаєте з тих матчів? На той момент, коли ми грали проти «Динамо», це був один з кращих клубів Європи. Особливо враховуючи те, що за «Динамо» грали такі футболісти, як Шевченко та Ребров. Ці ігри були складними, але запам'яталося ще й інше. Важко було витримати ваш холодний клімат. Що ще запам'ятали з України? Востаннє я був в Україні на Євро-2012. Разом з іспанськими телерадіокомпаніями. Ми дуже гарно попрацювали, провели час в Україні та Польщі. Андрій Шевченко свого часу міг би перейти не у Челсі, а ще раніше до Реалу. Як вважаєте, у нього б вийшло грати за вершкових? На той момент Шевченко був найкращим гравцем в світі. Я не бачив проблем, аби він перейшов до Реалу. Ви грали за Реал близько 8 років. Що для вас означало бути вершковим? Для мене бути частиною команди «Реал Мадрид» – велика честь і велика відповідальність водночас. Цей клуб відомий у всьому світі. І в першу чергу ми відчуваємо відповідальність перед вболівальниками. Озираючись на вашу кар'єру, ви постійно збирали титули. 3 Кубка чемпіонів, вигравали кубки з Ліверпулем, ставали чемпіоном з Марселем. І навіть не вигравши Кубок Іспанії з «Реалом», виграли його з «Валенцією». Ви що, магніт для трофеїв? Так. Для мене щастя, що я грав за багато клубів і виграв велику кількість кубків. Можливо, ти права. У збірній України після того, як Шевченко закінчив кар'єру, немає яскравого форварда, який довго був би основним. Ви виділили б когось з українських футболістів? Зробити краще за Шевченка – це складно, фактично неможливо, навіть на світовому рівні. Що б ви, як справжній бомбардир, порадили українським форвардам? Найголовніше – це мати талант. Маючи талант, завжди будеш попереду. Чи змінилась роль центрфорварда з того моменту, як ви закінчили кар'єру? Так, дуже змінилась. Раніше центрфорвард мав бути, як я, високий, витривалий. Зараз на ньому більше обов'язків, аби він грав не тільки попереду, як Карім Бензема, наприклад. За ваших часів у Реалі були сильні півзахисники – Зідан, Фігу, Бекхем, Соларі, Гуті. Їх було дуже багато. Хто був найбільш вашим партнером? Чиї передачі для вас були рідними? В Реалі завжди було легко грати. Мої партнери були особливими гравцями, які мені допомагали, тому з ними було комфортно грати. Вони розуміли гру. Ви закінчили з футболом у 2010-му, але у 2015-му виступали на аматорському рівні. Розкажіть про історію, як ви почали грати за команду з-під Мадриду? Ці ігри проходили між моїми друзями, знайомими, щоб підтримати форму. Чим зараз займаєтеся? Наразі я працюю в «Ла Лізі», працюю з журналістами. Живу в Мадриді і дуже щасливий. Є якісь цікаві місця в Мадриді, де буваєте? Для мене найголовніше зараз сім'я, проводити час з нею. Ми часто їздимо до Валенції, де найближче море до Мадриду. Також я обожнюю іспанську їжу. Не були більше в Україні з того часу? Так, востаннє це було у 2012-му, а от квітні місяці планую до Варшави. I'm very happy to be here with X-Sport Vlog. Thank you very much. See you. Фернандо, з якими топ-зірками свого часу ви встигли пограти в Реалі? Я грав за Реал в кінці 90-х. Мійатович, Роберто Карлос, Рауль. Це був дуже гарний період в житті Реал Мадрид. Ми вигравали Єврокубки, а також міжконтинентальний кубок проти Васко да Гами. Чому Реал Мадрид називають королівським клубом? Все дуже просто. У Реала 13 кубків, також Реал – топ-клуб в домашньому чемпіонаті, в Прем'єрі. Реал Мадрид – це історія. Які секрети та які традиції зберігає Реал Мадрид?
В першу чергу це Сантьяго Бернабеу. Повір, будь-хто з гравців, хто виходить на поле, шаленіє від атмосфери там. Будь-який футболіст, який одягає футболку Реал Мадрид, не може грати погано. Він частина історії Реалу. Як ви ставитеся до того, що Зінедін Зідан повернувся до Реалу? Це дуже добре. Всі знають Зідана як найуспішнішого тренера в історії клубу. Це дуже гарна новина, особливо для вболівальників Реалу. Чи знаєте ви когось з українців, хто грає в Іспанії? Так, звісно, наприклад, Романа Зозулю. Цей сезон він відіграв дуже гарно. Також голкіпер Реалу Андрій Лунін. Зараз він грає в Леганесі. Так, він не грає дуже багато, і це погано. Проте він має знати, він ще поки молодий. Він має зрозуміти закони Ла Ліги, розуміти, що він грає в Іспанії, в Мадриді. Йому потрібен час для адаптації. Чи знаєте про те, що у Романа Зозулі були деякі проблеми з Раєм Вальєкано? Що думаєте з цього приводу? Так, звісно, у нього були деякі проблеми, проте вони в минулому. Зараз він дуже щасливий зі своєю новою командою в Альбасете. Він відіграв дуже гарний сезон і зараз можу без перебільшення сказати, що він один з топ-гравців в Альбасете. І зараз завдяки Зазулі Альбасете може піднятися в топ-дивізіон. Багато гравців після завершення своєї кар'єри ставали тренерами. Чи не думали ви над цим? Ні, в мене взагалі вийшло кумедно, бо одного дня я був футболістом, наступного дня я став президентом футбольного клубу Малаги. І я вдячний випадку, що таким чином розпочалась моя друга історія в футбольному менеджменті. Що ви знаєте про Україну? Я знаю Шахтар, я знаю Динамо, але спогади не найкращі. Ми грали проти Динамо в Лізі Чемпіонів у 1999 році. І Реал тоді програв. Ми були розлючені. Це мій останній досвід в Лізі Чемпіонів. І, як бачите, дуже невдалий. Тому в мене погані згадки про Динамо. Але, звісно, це не стосується України в цілому. Це всього лише гра. Які поради дали українським футболістам? Вау, це відповідально. Що ж, в Україні завжди були гарні гравці. Але зараз, наскільки мені відомо, ситуація в українському футболі доволі складна. В цих умовах складно виховувати гарного гравця. Проте, звісно, це дуже велика країна. Дивовижна, я б сказав, яка виростила не одного топ-футболіста. Сподіваюся, в майбутньому ситуація стабілізується.